Чи не кожен день після Великодня подоляни приходять на кладовище, прибирають могили, миють пам'ятники, садять квіти та приносять гостинці. Пані Світлана відвідує могилу свого чоловіка 2 рази на місяць. Втім, зізнається, що перед провідною неділею прибирає її ретельніше. Доглядаємо цю могилку, бо він батько моїх дітей, і діти дуже жаліють, що батька немає. І взагалі, ця поминальна неділя, здається мені, що кожна душа, яка на небесах, вона чекає, щоб ми прийшли, принесли тої пасочки, того яйця, щоб могилка була доглянута. У різних місцевостях Хмельниччини великоднє поминання померлих відбувається у різні дні – у неділю, понеділок чи вівторок. Втім, найчастіше священики відправляють на могилах служби у наступну після Великодня неділю, яку називають провідною. В цю неділю, за традицією нашої місцевості, а взагалі за церковним статутом у вівторок, відбувається раденіця. Це слово, воно созвучне слово «радість». Тому що душі спочилих, вони також цього дня радіють. Радіють з приводу Христового Воскресіння. Отже, всі вірні церкви православної, вони поспішають на могили своїх спочивших предків. Священнослужитель нагадує, що кладовище є місцем молитви. І перетворювати його на трапезну та розпивати алкогольні напої – це неправильно розуміти традицію поминального дня. На жаль, є ось така негативна тенденція, що на могилах спочилих справляють цілі такі язичницькі, можна сказати, тризни. Там присутні шикарні трапези, достають ось такі якісь складні столики, а часом і не один, присутні великі кількості спиртні напої. Згадуючи про такі події, я хочу сказати і застерігти всіх вірних поводитись на кладовищах по-християнськи. Приходити туди для того, щоб помолити, щоб помянути у молитвах своїх почивших предків, а також поділитися із ними світлою радістю Христового Воскресіння. За традицією, у поминальну неділю необхідно зібратися всією родиною, щиро помолитися за своїх близьких, які відійшли у вічність, та згадати їхні хороші справи.